Привіт усім! Мене звати Ірина Мацюк. Я працюю вчителем математики та інформатики в Мшенецькій школі. Відвідавши сайт Рибовлянської об'єднаної громади, я дізналася про конкурс місцевих проєктів і вирішила взяти у ньому участь, а саме придбати інтерактивний комплект для школи. Основним завданням сучасної школи є виховання високорозвиненої творчої особистості, яка поєднувала в собі найкращі якості, формувала основні компетентності, розкривала потенційні можливості і здібності учнів. Крім цього, відповідно до реформи нової української школи, головним завданням вчителів буде створити школу, в якій буде приємно навчатись, і яка даватиме учням не тільки знання, як це відбувається зараз, а й вміння застосовувати їх у житті. Тому необхідно створити всі умови для якісного навчання, подання навчального матеріалу в повному обсязі, незважаючи на відсутні засоби. Даний проєкт призначений для формування освітнього середовища всіх ланок навчального процесу з допомогою сучасних електронних засобів. На даний час у Мшенецькій школі навчається 109 учнів. Навчальний та виховний процес здійснює 17 вчителів, серед яких більшість володіють комп'ютерними засобами, використовують ІКТ на своїх уроках. У школі функціонує комп'ютерний клас, що складається з 7 робочих місць. 3 навчальні класи мають по одному персональному комп'ютері. У приміщенні школи знаходиться дошкільний навчальний заклад, в якому діє 2 групи. Але, на жаль, цього недостатньо для повноцінної реалізації осягнення навчального матеріалу. Відсутні засоби для викладання різних тем з предметів, зокрема з фізики, хімії, геометрії тощо. Тому педагогічний колектив вирішив розробити проєкт щодо придбання інтерактивного комплекту, який би створив всі необхідні умови для реалізації всіх ключових компетентностей та охопив усі вікові категорії учнів. Цільовою аудиторією даного проєкту будуть вихованці дитячого садочку «Калинка», учні першого класу, що навчатимуться за програмою нової української школи, початкова та середня школа, а також учні та вчителі інших шкіл громади. Для придбання даного комплекту я проаналізувала багато інформації, порівнювала ціни та якість. І зупинилася на постачальнику Creo Synergy, який постачає інтерактивні комплекти від фірми InBoard. Вони мені надали ось такий прайс-лист, в якому описані ціни на кожен товар. І при складанні бюджету проєкту я спиралася саме на цей документ. Важливо те, що дана компанія пропонує цінову політику ось в такому обсязі, незалежно від того, коли ми отримуємо результати проєкту. Тобто така сума грошей буде актуальною і в вересні, і в жовтні, тобто тоді, коли ми, якщо ми успішно цей проєкт пройдемо. У даний комплект входить інтерактивна дошка, ноутбук та проєктор. Даний комплект можна встановити у будь-якому навчальному кабінеті, але найзручніше у нейтральному приміщенні, де обладнання можна буде використовувати в будь-який час, як вихованцем ДНЗ, так і початкові ланці чи середні. Такі приміщення у нас уже є, тому маємо надію, що після виграшу нашого проєкту зовнішні сторони допоможуть у укомплектуванні так званого смарт-класу. Умови та фінансову підтримку для реалізації даного проєкту. Ми хочемо підвищити якість навчання в умовах сільської школи, створити всі необхідні умови для комфортного навчання учнів всіх села, а також дітей, які не мають змоги відвідувати повноцінну школу. Тому з нетерпінням чекаємо на ваш результат. А всіх жителів громади, зокрема нашого села, закликаємо голосувати за наш проєкт.
Дякуємо за увагу!